Ці книжки, що ми сьогодні обговорили, от, це перші їхні книжки, але вони вже дають підстави говорити про Василя і як про Тетяну, як про зрілих поетів. Як таких чистих пейзажної лірики або любовної лірики, або філософської, можливо, в мене й немає. Мені подобається, коли я оперую і тим, змішую, ускладнюю. Це для мене цікаво і думаю, це буде цікаво для читача.